На місці братської могили колись був концтабір. Ділиться голова ветеранської організації мікрорайону Книжківці Валентина Коляденко. Він тут довго був, цей табір, і дуже багато людей загинуло, дуже. А хоронили, як їх хоронили, їх такою тачкою з дерев'яними колесами складали в стоси, отак, а потім отак поперек, в три ряди. І що дивувало людей, що в них очі були відкриті, рот відкритий, і вони настільки виснажені були, що вони нагадували скелети. Велика яма викопувалася, і туди завозились, і складали в кілька рядів, і посипали чимось білим. І поки цю загружали, то другу яму полонені для себе копали. 65 тисяч військовополонених, 35 національностей було поховано в братській могилі. Ті роки для цих людей була Велика Вітчизняна війна. Киргизи, білоруси, євреї, ви тут можете побачити, люди приїжджають по цей день. 35 національностей. З цих теренів колишнього Радянського Союзу шукають своїх. Андрій Гуменний, Анна Чесановська, новини Поділля Центр.